Понад 5 тисяч людей захворіли на ковід у перший день нового року. Такі офіційні дані МОЗу. Одужали, на жаль, удвічі менше. 2,5 тисячі пацієнтів. 51 людина померла. За весь час пандемії в Україні коронавірус виявили вже у 1 070 000 людей. Досі хворіють понад 328 тисяч українців. І на сьогодні Україна 9-та у європейському антирейтингу поширення коронавірусу і 15-та у світовому. На першому місці Сполучені Штати Америки. У Європі антирейтинг очолює Росія.